Вітаю, з вами Герпок та програма «По факту». Мій сьогоднішній гість – голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Вітаю. Доброго дня. Національний союз журналістів України – независимая общественная неполитическая организация Украины, Национальный всеукраинский профессиональный союз, который объединяет журналистов и других работников средств массовой информации, которые профессионально занимаются журналистикой, публицистической деятельностью и тому подобным. Это из Википедии. Вот как вы считаете, Сергей, НСЖУ – это все-таки больше творческий союз, либо профессиональный? Потому что у людей, даже у журналистов, немножко вот вызывает это шатание и разброд. Они не могут понять. Я больше концентрировался на том, что действительно это, прежде всего, профессийная спілка, або это певна такая, добровольное об'єднання тих, хто цінує журналістику, хто займається журналістикою і все одно, хто готовий працювати за професійними журналістськими стандартами. Водночас, зібравшись якби, в нашу цю спільноту, ми обговорюємо всі питання, які стосуються нашої професії, питання і безпеки, і питання прав наших, і всі аспекти, які стосуються реалізації там, можливості бути професійним журналістом, водночас ми і обговорюємо і творчі вже питання, питання то, як ми подаємо матеріали, чиї матеріали краще, чиї гірше, але я би все ж не робив якогось штучного поділу і конфлікту між професійною спілкою, там, професійною спільнотою, творчою спільнотою. Я вважаю, що це має бути об'єднання якби всіх тих об'єднання, яке дає відповідь на ті актуальні потреби, які є. Але перш за все я наголошую, що це добровільне об'єднання журналістів. І якість Національної спілки журналістів України, вона залежить від внеску кожного, хто стає нашим членом. На сьогодні членами спілки журналістів України є 19 тисяч наших колег, це підтверджена статистика. На жаль, через сумні події, через анексію Криму, конфлікт на Донбасі, у нас трошки зменшилось, бо раніше ми гордилися, що ми вже перетнули межу там, 20 тисяч членів. Але 19 тисяч – це дуже велика кількість журналістів. І, відповідно, ми через дискусії, але ми теж хочемо бути сучасною спілкою, яка реагує на ті виклики, які є перед журналістами. Ми маємо бути цікаві молодим журналістам, ми маємо бути цікаві і відстоювати інтереси журналістів, які працюють в нових медіа. І, відповідно, це не є якесь консервативне утворення, що от воно консервується винятково там, лише там, на тих, хто працює в традиційних медіа, в газетах або там, на телебаченні, або там приватної власності чи державної. Тобто все одно ми повинні змінюватись і відповідати часу і говорити, що на кожен елемент, якби там відрізок якогось там, на кожен рік, ми все одно намагаємось бути сучасним об'єднанням сучасних журналістів. Ну от, смотрите, я хочу все-таки немножко уточнить. От є така на сьогоднішній день ситуація. Есть достаточное количество людей, это точно известно, которые имеют удостоверение Союза журналистов, состоят в Союзе журналистов, но не являются, в общем-то, профессиональными журналистами. Это там, в свое время, когда, я уже не помню в каком году, но когда разрешили регистрировать, например, травматическое оружие, очень многим людям вдруг понадобились вот, пистолеты с резиновыми пулями, они начали договариваться, там, фиктивно устраиваться там, в редакции. То есть это еще даже доинтернетовская эра, по-моему, была, да? Вот это есть такая часть людей, она достаточно большая, не знаю, по цифре. Есть еще одна, на мой взгляд, такая достаточно серьезная, ну, не проблема, вопрос. Вот творческие союзы, профессиональные союзы, там, в советское время, как союз журналистов, союз писателей, союз художников, вот эти вот все союзы, да, они были, вступление в эти союзы были вопросами престижа достаточно и профессионального роста, да. На сегодняшний день есть случаи, даже в Николаеве, я знаю, в одном из, ну, насколько я знаю, в одном из учебных заведений, которые готовят журналистов, обучают и выпускают, им после
скажем, вручения диплома, да, об образовании, автоматически вручают корочку Союза журналистов. Вот как вы считаете, это нормально? Правильно ли это? Власне, ми в Національній спілці журналістів України засуджуємо будь-яке зловживання журналістським статусом. І це стосується і спроб отримати дозвіл там, на травматичну зброю, що дозволяється відповідно до закону, якби для підвищеного якогось там захисту журналістів. Це стосується і видачі на пред'явника з редакційних посвідчень редакціями газет або ЗМІ, так званим тітушкам або членам виборчих штабів, які хочуть перебувати на виборчих дільницях. Бо ми вважаємо, що зловживання або використання сторонніми особами, то це звужує простір для того, щоб цими пільгами або певними особливостями доступу до інформації або до захисту менше зможуть скористатись професійні журналісти, хто дійсно виконує свій обов'язок, хто хоче отримати інформацію або хто ризикує певно там здоров'ям, життям в інтересах аудиторії. Тому ми хочемо зберегти певні ці всі пільги і ми не хочемо цього нівелювання. З іншого боку, ми не є закрита спілка в розумінні, можливо, в радянські часи, можливо, там в певних суспільствах будували там певні касти, певні якісь там елементи зростання суспільного. Тобто в нас зараз змінилися певною мірою часи і нові технології, пришвидшились комунікації, соціальні мережі. Тобто настільки все і питання іміджу, репутації, воно настільки дуже чутливе, вразливе і дуже повільними темпами ми не можемо щось будувати, якусь там окрему систему. Ми її не будуємо. Ми говоримо, що спілка журналістів України відкрита. Відкрита і для молодих журналістів, для літніх журналістів, без віку. Ми говоримо, що це не журналісти об'єднуються, які в штаті працюють, а це ті, відповідно до статуту, які постійно, ну, дотримуючись там професійної етики, кодексу нашого, вони створюють там медіапродукти або дотичні до певного там медіа або інше. Відповідно, і студенти, там, і випускники вузів там, або навчальних закладів, якщо вони задіяні до медіавиробництва, якщо вони все одно створюють і мають певний досвід, то вони дійсно можуть претендувати на входження до спілки. У нас є окремі програми, зорієнтовані саме для молодих журналістів. І головне, знову ж таки, ми не закриваємо. Якби організація закривала і будувала, що сторонні вимоги, або говорила, одних ми приймемо, інших не приймемо, ми відкриті. І ми якраз знову ж говоримо про те, що ми закликаємо якомога більше журналістів заходити і далі бути агентами змін оцієї спільноти. Ми модель журналістського самоврегулювання і врядування. І тут не стоїть ж питання, що повинна влада прийняти рішення, чи Мінстець повинен для нас, для журналістів, сказати, хто там буде, що отримувати. Ми повинні активніше тоді проводити заходи і говорити, в своєму середовищі обговорювати і ті чутливі теми, які є, питання етики, і питання того, що окремі ЗМІ з'ясовують стосунки один з одним, окремі ЗМІ готові розміщувати дискредитаційні матеріали, або знову окремі ЗМІ не дотримуються етики, особливо в конфліктно чутливих отаких питаннях, пов'язаних з війною. Ми бачимо, що знову є окремі журналісти, які там застосовують мову ворожнечі там по щодо там внутрішньо переміщених осіб. Тобто до переселенців, наприклад, до інших осіб. Тому ми маємо це обговорювати і засуджувати чи зловживання, чи інше. Але я не прихильник того підходу, що стояти, наприклад, з боку журналістів і казати, я зовсім незалежний, я не хочу заходити в ніякі спілки, організації. От коли ви щось досягнете такого екстра-екстра світлого майбутнього, можливо, я подумаю. В мене позиція заходити всередину і далі робити те, що необхідно на цей момент для журналістів. Але ключове, я хочу сказати, наше завдання – це захист прав журналістів, безпека журналістів, захист прав журналістів і підвищення кваліфікації для працівників ЗМІ. От навколо цієї платформи ми і об'єднуємо людей, і це повинно бути стимулом там до об'єднання. Я, Сергій, я немножко вот более хочу расширить эту темку еще более, да, и пусть это будет нескромно, я немножко о себе вот скажу, для того, чтобы вы поняли, что я хочу дальше сказать. Вот смотрите, я
практически 20 лет в профессии. Да. Вот, как и вы, я в свое время прошел замечательную школу, например, Aerex Pro Media. Да. Это было, на мой взгляд, это была лучшая школа, которая существовала. Американская. То есть ничего лучшего не было. Но тем не менее, было еще громадное количество параллельных проектов, тренингов, семинаров и так далее. Участвовал во многом. Я 17 лет проработал в своей газете, которую сам создал, и у меня там громадное количество публикаций. К чему я это все говорю? С 2004 года я член Союза журналистов Украины. Я помню, с каким пиететом я относился тогда и считал, что это действительно очень престижно. Я говорил со старейшими тогда журналистами Николаевскими, чтобы они мне написали рекомендации. То есть это был серьезный шаг, да? То есть рассматривала комиссия тут местная и так далее. Но все это было здорово и вот поднимало и мою самооценку, и таких людей, как я, в то время, во всяком случае. Но в то же время я понимал, что вот дальше, чем, вот, например, дипломы, которые я получал, участвуя в конкурсах ко дню журналиста, ну, местная организация, да, проводила, дальше ничего нет. Ну вот нет и все. Ну вот я сдал там свои работы, выбрали там какие-то, выдали мне диплом. Вот последний диплом был «Золотое перо». Все, выше уже некуда в Николаеве. Ну что уже, да? Я прекратил просто в этом участвовать, потому что ну, дальше нет ничего. И что делает, например, областная организация Союза журналистов? Я не знаю. Как уверен, не знает и подавляющее большинство членов Союза, которые живут в Николаеве. Я бы не обговаривал зараз якість роботи обласної организации. Нет, я не о качестве. Я говорю о том, что в принципе, что они делают. Да? Вот, например, еще другой пример. Допустим, кто и по каким критериям отбирает людей, которые представляют Украину за рубежом, допустим, в журналистских сообществах, да, кто ездит на симпозиумы, форумы, конференции и так далее. Как это все происходит? Для меня, как для обычного рядового члена Союза журналистов, совершенно эта вся закрытая информация, непонятна. И возникает вопрос, а, собственно, а что мне дает членство в Союзі журналістів. От такий банальний вопрос, простіть. Дивіться, базово ми говоримо, що те, що дає членство в спілці, це причетність або доєднання до руху за захист прав журналістів. І ми говоримо, що на сьогодні НСЖУ і поставили собі за мету, і є тим голосом захисту, і ви бачите, що за нашими заявами ми постійно реагуємо на закиди політиків, на силові дії там, правоохоронців, коли вони приходять із обшуками. На сьогодні ми маємо прецеденти, коли до молодих журналістів, там 19 років, 30 років у Києві, приходять з обшуками, прикриваючись певними своїми мандатами, що от у них є мандат там, на певну правоохоронну діяльність. От, тому це перш за все, це солідарність із своїми правами. Але з іншого боку, коли ми говоримо про, знову ж, там, чи про конкурси, чи про певні поїздки, чи про певну участь у форумах, знову ми будуємо модель відкритої організації. І, по-перше, ми не замикаємо винятково журналістів там, миколаївських на обласну організацію, хоча ми розуміємо, що знову і на рівні обласному, міському має бути активний рух, активні спілкування, дискусії і, відповідно, майданчики має організовувати саме там місцева спілка для ось подібних якихось питань і пошуків, і дискусій. Зрозуміло, досвідченіші колеги мають знову теж спілкуватись один з одним, і в них можуть бути одні якісь там теми, які їх цікавить молодих журналістів, інше. Але ці майданчики має генерувати місцеві активісти, місцева спілка. Водночас ми відкриті в тому плані, що і вся інформація в нас є на сайті, в нас є щотижнева розсилка, відповідно, я відкритий через соціальні мережі, фейсбуки, тобто ми не закриваємося і ми не будуємо модель, що відповідно, як була певна, там, можливо, колись розроблена статутна модель, що є от, відповідно вищий і закритіший якийсь рівень, відповідно, що є національне правління спілки журналістів, є секретаріат, є голова –
спілки журналістів, і ніби до нього не пробитися, не прийшовши там знову якісь ці. Ми відкриті, відповідно, дуже багато журналістів напряму комунікує, пропонує. Тут головне, коли ми говоримо там про участь в національних форумах, міжнародних форумах, що ми залучаємо при можливості залучити, рекомендувати тих колег, які помітні своєю знову якоюсь роботою на користь інших журналістів. Ми не просто, бо на сьогодні, ну, на жаль, немає форумів просто творчих людей за досягненнями, що журналісти гарно працюють і ніби десь би хтось хотів їх зібрати. Більшою мірою це йдуть професійні дискусії, експертні дискусії, як захищати права журналістів, як реагувати на журналістика в часи конфлікту, часи війни і тому подібне. Як ми знову там працюємо з молодими журналістами, як ми боремося з пропагандою, з фейковими новинами. І тут питання якраз йде, якщо журналіст, член спілки, вже він на національному рівні, на регіональному, він вже щось робив, які заходи там, от зараз заходи пам'яті Гангадзе, він виступає з ініціативою, давайте Миколаєві проведемо, він проводить якусь акцію, якусь кампанію, ми закликаємо от проводити кампанії по боротьбі з безкарністю, ми провели спеціально, от, наприклад, от цей журнал, ми видали це рівні ревізія випадків побиттів журналістів в часи Євромайдану. 271 випадок фізичної агресії трапився в 13-14 роках. І ми виходили, я просив засоби масової інформації, національний канал «Інтер», обозріватель, сайт, інші, щоб «Укрінформ», «Українські новини», щоб ми постійно насичували медіапростір історіями пошуку справедливості журналістів. І відповідно в нас на цю кампанію відгукнулися «Магнолія» телеканал, який створив цілу серію сюжетів, саме от історію цих журналістів, яких побили свого часу на Майдані. І от вони розповідають реконструкцію, що було, що інше. І от коли журналісти, редактори показують, що їм ця тема цікава, вони щось пропонують, вони роблять якісь листівки, якісь інше, на захист прав загалом журналістів, то от тоді вони помічені, ми рекомендуємо тоді нашим міжнародним партнерам і Офісу ОБСЄ з питань свободи слова, Міжнародній федерації. І дійсно ми залучаємо до експертної. Тому я хотів би сказати, що міжнародні певні якісь поїздки національні, це не є там нагорода за все ж таки певне членство, за певний досвід при всій повазі, а більшою мірою це на сьогодні є форуми експертів, але експертів в першу чергу ми рекомендуємо тих, хто робить певний внесок. І я знову кажу, що ми не формалізуємо і не обмежуємо, що є голова обласної організації, все не можна, рядовому там члену спілки щось робити. І як приклад, я по собі хочу за свою історію, коли я був редактором 12 років обласної газети в Черкасах, і в нас теж виникала ситуація, було певне, наприклад, критичне сприйняття місцевого осередку спілки журналістів України. Але я розумів, що за великим рахунком, то це ж все одно громадська організація і голова обласної там спілки, він не отримує там заробітної плати, або це не є основним місцем роботи, це певне там якесь звання. То відповідно до мене так само прийшла певна думка, то що мені заважає зробити, наприклад, семінар для всіх журналістів, по своїх зв'язках домовитись з гарним столичним тренером або от IREX, як американські якісь програми, і порекомендувати прийти, будь ласка, в Черкаси, давайте поспілкуємося з журналістами. І навіть не маючи погон певних, я вже організовував ці якісь, будучи редактором, просто в інтересах корпоративних, перейшовши через... Тут я розумію, основна певна не те, що загроза, або основний якийсь до громадської діяльності, таке, що заважає, перепона, це те, що високий... Наша професія дуже конкурентна. І кожен дуже дивиться так косо на кожного колегу. Хто перший написав, хто кращу програму, хто креативніше. Радіо з радіо конкурує, або там конкурує з іншими газетами, з іншими там колективами. І відповідно, ніби громадська діяльність в інтересах усіх – це певна ломка, коли треба на своє его трошки надавити, бо ти вже виходиш в інтересах і свого конкурента, якби, і тих людей, з ким ти конкуруєш. Тому, знову, нам треба вчитись культурі активізму. Как вы считаете, Сергей, может ли журналист вот в наше время
быть суб'єктом рыночных отношений. Ну, я имею в виду рынок труда, прежде всего. Вот если в столице, например, такой рынок труда существует, да, то есть там достаточно мест для того, чтобы журналиста, ну, назовем это так, даже перекупали, да, вот, то в таких городах, как Николаев, это достаточно проблематично, даже несмотря на то, что вот у нас есть 4 высших учебных заведения, которые выпускают журналистов. Но рынка труда нет. И большая проблема как для молодых совсем журналистов, да, выпускников вузов, так и для людей, ну, скажем, перешагнувших определенный возрастной порог. Вот Союз журналистов видит какую-то, ну, какое-то решение, может быть, я не знаю, или видение просто, либо решение вот этой проблемы, потому что, ну, это проблема. Власне, я погоджуюсь, що питання праці, робочих місць для журналістів, взагалі для працівників медіа, це одне з найгостріших. Бо це фактично, ми говоримо, ну, стабільно з дня в день, що дає можливість підтримувати своє перебування в цій професії або в світі медіа. Якщо це не буде дійсно заробітної плати, належної якоїсь винагороди, то людина, ну, об'єктивно має утримувати сім'ю, має себе реалізовувати, і відповідно тоді вона піде витрачати основний весь свій час на якусь іншу діяльність, вона випаде з професії. Але я хотів би сказати, що, на жаль, в Україні ми маємо ту ситуацію, що в нас не побудований ринок цивілізованих медіа, економічно незалежних. І в нас той ринок медіа, який є, навіть от ви говорите про столичні варіанти, дійсно, там більше можливостей знайти себе, але ми так само говоримо про олігархічні медіа або про невільні медіа, про те, що там, ну, і не криючись, нам говорять і великі національні телеканали, великі медіа, що вони, на жаль, не можуть отримувати належні кошти від реклами, від своєї діяльності, і в них постійно є дефіцит їхнього самостійного там бюджету. І цей дефіцит, він покривається політиками або бізнесменами, які хочуть політичного впливу. І тому зараз оця проблема, що цей деформований ринок, і от, наприклад, в Одесі 26 цілодобових місцевих каналів. З одного боку, це ніби великий ринок для телевізійників, але ж з іншого боку, це фактично політична мода у кожного там народного депутата впливового, у якогось там мера, посадовця. У нього є один-два свій телеканал. Вони з'ясовують стосунки. І це штучні такі місця, які в певний момент можуть легко закритись, бо вони ж не отримують від аудиторії увагу, рейтингів, відповідно реклами. Тому говорити зараз про те, що якось змінити, тут ключове має змінитись взагалі суспільство, і організація от в нас всього устрою, щоб ми побороли і політичну корупцію, і щоб у нас ЗМІ не розглядалися як засіб політичного впливу, щоб у нас тоді відбудеться нормалізація, щоб політики приходили, ну, внаслідок дійсно виборів, а не внаслідок маніпуляції через ЗМІ, хто контролює ЗМІ, хто блокує якусь політичну силу, а хтось за якісь гроші розганяє смисли. І щоб у нас все ж таки сторонні люди пішли з медіа, а як вони підуть, то медіа відрегулюється. Дійсно, аудиторія, от вона хоче слухати це радіо, хоче слухати інше, все, вона буде обирати того журналіста, ті колективи, і відповідно через рейтинги, через увагу, через переплатні кошти газет буде формуватися оцей справедливий бюджет, і відповідно буде оця модель спрацювати. Ну, принаймні, це ми бачимо на прикладі навіть Польщі, там, найближчих сусідів. Там більш ця модель справедлива. У нас ця модель трохи несправедлива. Що ми пропонуємо, як спілка журналістів України, в цій ситуації? Зрозуміло, що ми не можемо побудувати справедливе медіасуспільство в несправедливому загалом певному устрої, яке ми хочемо змінити. Але що ми радимо і говоримо? Що більше шансів отримати кращу роботу або втриматися має освічений журналіст, в якого висока кваліфікація, який підвищує кваліфікацію. От з цією метою ми організовуємо
різноманітні семінари, тренінги, ми шукаємо ресурси, робимо всі ці навчальні сервіси безкоштовні, і ми постійно організовуємо, залучаємо партнерів міжнародних, чи на тему нових медіа, бо це теж великий виклик на сьогодні, бо йде аудиторія, змінює свої смаки, аудиторія змінює, якщо раніше вона готова була чекати тиждень, поки їй прийде газета. Зараз вона не готова чекати 10 хвилин, вона йде в інтернет, йде в соціальні мережі, і відповідно проникнення настільки йде велике, то журналісти, які навчалися там 20 років тому, а не говорять і 5 років тому, він все одно повинен підвищувати кваліфікацію. Як він може використати соціальні мережі для отримання інформації, для перевірки, для контакту з аудиторією? Питання в тому, нова техніка з'являється, з'являються якісь виклики, знову ми повертаємося. Зараз, на жаль, сумні часи, агресія йде Росії. І, відповідно, ось війна, вона поставила перед журналістами теж багато тем і щодо етики, щодо висвітлення, щодо того, як ми висвітлюємо ті теми, гарячі точки, посилати туди журналістів, не посилати. А як ми висвітлюємо в мирному Миколаєві тему поховання солдат, які, на жаль, гинуть, захищаючи Україну? Це ж теж питання, от професійне висвітлення, бо можна робити сюжет, як ми свого часу аналізували, 2 хвилини знімати на цвинтарі, і це буде непрофесійно, і це буде неетично, але ніби ж ми говоримо, що ми даємо там певну данину за це. Тому ми організовуємо певну широку програму тренінгів навчальної діяльності і вважаємо, що журналіст, який постійно підвищує свою кваліфікацію на ринку праці, він все ж таки буде мобільнішим і в нього більше шансів мати успіх. Сергей, исходя из того, что вы сказали, в принципе, это не секрет, да, олигархические СМИ, недостаток рекламы для самоокупаемости, в принципе, это даже в принципе не обсуждается. Но вот у нас есть свежая модель общественного телерадиовещания, да. Есть концепция, есть как бы некое будущее, некое развитие и так далее. Вот вы видите в этой модели вот как раз уход вот от этой вот олигархической составляющей. Даже несмотря на то, что на сегодняшний день общественное телерадиовещание полностью на 100% финансируется из госбюджета. Ну, я хочу сказать, что действительно суспільне мовлення – это велика така мрія українських журналістів, українських експертів и прогресивних політиків. И коли б її вдалося досягти, то дійсно ми б мали незалежний від олігархічного якогось там медіа компоненту мовника, який дійсно забезпечував би і забезпечуватиме там оперативне, повне, дійсно за всіма стандартами, з увагою до суспільства, без сторонніх впливів. Ну, висвітлення всього того, що є, і організацію важливих суспільних дискусій. Тому ми підтримуємо, і це міг би бути той мовник, але я тут хотів би один ризик показати, що от ви наголошуєте, і я весь час кажу про певну існуючу модель впливу олігархічних там кіл або якби нашої такої невільної політики, в тому плані, що суспільне, навіть при нинішньому законі, воно дуже буде залежати від державного бюджету, від фінансування, а цей бюджет будуть закладати народні депутати. І відповідно, коли вони сьогодні ще можуть боятися там заходу, там західних інституцій, то можливо завтра вони їх перестануть боятися або інше. Можливо, ті олігархи там десь вплинуть і вони скоротять цей бюджет, скажуть, що там треба на якісь інші важливіші цілі. Тому тут є певна вразливість, звичайно. От якби для такого світлого майбутнього. А з іншого боку, коли ми говоримо, що ми, як спілка журналістів України, вітаємо суспільне мовлення, але ми ж говоримо, що його треба побудувати. І, відповідно, ми хочемо, щоб якомога менше втрат було на процесі реалізації цієї мрії. І ми, принаймні, ми організовуємо зараз робочу групу спілки журналістів України з розвитку саме регіонального суспільного мовлення. Ми хочемо, щоб на фаховому рівні обговорювалося і відкрито обговорювалося майбутнє, яке буде у регіональних мовників, майбутнє для журналістів, як це буде проводити, бо так само, відповідно, не можна лише якби одними мріями йти, ці всі мрії наповнюються діями. Дії мають бути свідомі і професійні. Тому ми є таким тим майданчиком, який теж буде підтримувати прогресивне суспільне мовлення. Окей, дякую, Сергію Томіленко, за участь в програмі «Похфактум», а я з вами прощаюсь, до зустрічі.